Хоча літо розтопили, а на подвір'ї плюсова температура, українські хокеїсти не нудьгують під час карантину. Хлопці з різних команд УХЛ продемонстрували свої здібності, набиваючи ключкою такий модний зараз туалетний папір. У декого вийшло краще, у декого гірше, але заклик один – залишайтеся вдома. Чемпіон світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк показав, як потрібно тренуватися, щоб захистити себе від вірусу. Він відробляв техніку китку з манекеном, не лише одягнувши маску собі, а й на свого партнера. Як відомо, Олександр Усик – любитель поспівати та потанцювати, і навіть під час тренування йому нічого не заважає це робити. Супертяж з хорошим настроєм продовжує підготовку до бою з Дереком Чісорою, який було перенесено з 23 травня на поки що невідому дату. Найкращий друг Усика, дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко, відомий своїми атлетичними здібностями. Цього разу він знову всіх здивував, віджимаючи за допомогою кілець і підстрибуючи при цьому. Все це в рамках підготовки до бою з Теофімо Лопесом, який має відбутися 30 травня. Футболіст Реал Мадриду Гарет Бейл також показав трюк. Всім відома пристрасть валійця до гольфу. Він взяв м'ячик і поєднав гольф з грою мільйонів, набиваючи його то ногами, то ключкою. Вийшло досить ефектно. На карантині багато хто знайшов собі різні таланти, адже часу на їхній пошук більш ніж достатньо. Не виключенням став і півзахисник Манчестер Сіті Бернардо Сілва. Футболіст вчиться грати на піаніно, і в нього непогано виходить. У важкий час потрібно об'єднуватися і підтримувати один одного. Головний тренер жіночої збірної Іспанії з футболу Хорхе Віла та капітанка команди Дженніфер Армосо відправили відеозвернення в дім для літніх людей. Вони висловили їм слова підтримки в цей складний час.